Вдячні, в принципі, це публічна інформація є. Вдячні президенту Байдену за те, що вони нещодавно дозволили використовувати HIMARS по регіону, Харківському регіону, саме по прикордонню з Україною. Чи цього достатньо? Ні, тому що я вам навів приклад аеродромів. Звідки Росія б'є постійно, абсолютно спокійно, знаючи, що Україна не б'є у відповідь. Немає відповідних систем. Meg kell akadályozni, hogy Európa háborúba a saját vesztébe rohanjon. Barátaim, Európa ma
háborúba készül. Naponta jelentik be a pokolba vezető út újabb szakaszának átadását.